Вітаю глядачів «Живого телебачення». Мене звати отець Тарас Бублик, і це програма «Історії з історії Української греко-католицької церкви». Радянська влада, розробивши план ліквідації ГКЦ, основний репресивний удар спрямувала проти священників. Оскільки більшість з них були одруженими, то у репресивних жорнах кривавої системи опинились також і діти, а навіть онуки. Показовим прикладом може служити доля священика зі Стрийщини, отця Михайла Ференца. Він народився 8 березня 1884 року у селі Раковець недалеко Львова, у селянській родині. Навчався у Львові, спочатку в гімназії, а потім в духовній семінарії. Одружився на Катерині Лотоцькій, доньці священика з Тернопільщини. В 1908 році отримав священиче свячення і розпочав свою душпастирську кар'єру, яка була пов'язана з Стрийським деканатом. Він працював у селах Стрілків, Олексичі Старі, Підгірці та Верчани. З початком репресій проти греко-католиків він відмовився приєднатися до ініціативної групи по воз'єднанню греко-католицької церкви з російською православною. І вже 15 липня 1945 року був арештований Дрогобицьким управлінням НКДБ. Його обвинувачили у тому, що вступив члени Товариства Просвіта. Як голова Товариства Просвіта виховував українську молодь в націоналістичному дусі. Також слідчі кримінували участь у таких організаціях, як сільський господар та рідна школа, які вони однозначно трактували як антирадянські. Без сумніву, співробітники НКДБ згадали йому діяльність під час німецької окупації, зокрема участь на мітингу в Стрию з нагоди проголошення самостійної України, посвячення символічної могили загиблих українських патріотів, заклик вступати в лави дивізії Галичина. Проте найголовніше, що хотіли випитати у священника слідчі, це інформацію про його дітей. Однак тут священник уникав прямих відповідей, говорячи, що, мовляв, він не знає, де вони перебувають. І справді обережність священника була не безпідставною. Отець Михайло Ференц мав 5 дітей, 2 синів і 3 дочок. І більшість з них були пов'язані з національно-визвольним рухом. Старший син Ярослав, 1910 року народження, мав досвід військової служби. Закінчив торгівельну школу. В 1938 році вступив в організацію українських націоналістів, отримавши псевдодуб. У серпні 1939 року арештований польською владою, але з приходом німецьких військ був звільнений з табором. Керівництво ОУН був призначений під районним провідником у селі Команча Синіцького повіту. Також займався організацією так званих похідних груп, які спочатку в німецько-радянської війни мали завдання формувати українські структури поза Галичиною. Зокрема, Ярослав був призначений до похідних груп ОУН «Південь» та працював в Олександрії на Кіровоградщині. За це був арештований німецькою владою і помішаний в концтабір у Терновій Балці. Наприкінці війни опинився у сумновідомому німецькому концентраційному таборі Бухенвальд, з якого його визвали радянські війська, і він повернувся в Галичину. Проте йому не вдалося уникнути репресій і вже в червні 45-го року був арештований і засуджений до 10 років таборів. Відбувши покарання, оселився в долині на Івано-Франківщині. Молодший син Роман, 1914 року народження, також закінчив торгівельну школу і працював в Українському банку в Стрию, як і брат був членом ОУН та учасником похідних груп. Загинув на Кіровоградщині. Точно місця загибелі та поховання невідоме. Дочки отця Фернса не стояли осторонь боротьби за незалежну Україну. Так наймолодша донька Ольга, 1916 року народження, отримала педагогічну освіту і працювала вчителькою в селі Нинів на Сколівщині. Як і брати, була активною членкиною ОУН, отримавши посаду повітової референтки Українського Червоного Хреста ОУН під псевдонімом Підгірянка. З початком Другої радянської окупації вона перейшла в підпілля. На жаль, вона загинула в 1945 році під час бою з військами НКВС біля села Розгірче на Сколівщині, перебуваючи з пораненими бійцями УПА. В
Похована Ольга Ференц у спільній могилі в селі Жулин на Стрийщині. Не менш драматичними були долі двох інших доньок отця Ференца – Ірини, 1912 року народження, та Наталі, 1915 року народження. Молодша Наталя мала незавершену педагогічну освіту і в час першої більшовицької окупації перебувала у Перемишлі та Сяноку. Там вона вийшла заміж за Дмитра Яцєва, вихідця села Верчане, в якому душпастирював її батько. Дмитро Яцєв на той час займав високу посаду в структурі ОУН – провідник стрийського повіту. Після проголошення 30 червня 1941 року акту відновлення української держави зайняв посаду секретаря уряду. Відразу ж був арештований німецькою владою і поміщений в концентраційний табір Аушвіц, де в 1942 році загинув. У молодої сім'ї у липні 1941 року народилася донька, яку назвали Лідією. І фактично вона ніколи не бачила свого рідного батька. Третя донька Ірина Ференц у листопаді 1944 року була арештована стрийським відділом НКВС, але через відсутність доказів її за місяць відпустили на волю. Отець Ференц, бачачи цю ситуацію і щоб врятувати своїх двох доньок від репресій, наприкінці 1944 року таємно вивіз Наталку Ірину та внучку Лідію до села Велика Тур'я на Долинщині, до свого колеги-священника отця Михайла Боднарчука. Там вони змінили свої імена. Наталя стала Палагною, Ірина – Маруною, а мала Лідія – Ганною. Працювали вони в господарстві священника. Згодом Наталка вийшла заміж за місцевого вчителя Євгена Лопушанського, змінила прізвище і виїхала з сестрою та донькою у Криховичі на Івано-Франківщині. Онуці отця Ференца змінили не тільки ім'я і прізвище, а навіть дату народження, записавши її рідною донькою вчителя Лопушанського, щоб таким чином родичі уникли репресій. До речі, отця Боднарчука, який прихистив доньок отця Ференца, арештували в 1947 році, і він відсидів 8 років у сталінських таборах. Подальша доля Лідії Ганни хоч і була складною, але доволі успішною. Вона закінчила класичну філологію Львівського університету імені Івана Франка. Згодом захистила кандидатську дисертацію з української ономастики. Працювала викладачем в Чернівецькому університеті, згодом в Тернопільському національному педагогічному університеті. Великий вплив на її наукову кар'єру мав близький родич її рідного батька Дмитра Яцєва, відомий український мовознавець і професор Львівського університету Михайло Білик. Також варто згадати її чоловіка Дмитра Бучка, професора і провідного спеціаліста з української ономастики. Доля самого отця Ференца була трагічною. Так і не видавши в руки НКВД-стів своїх дітей, він 29 жовтня 1945 року трибуналом військ НКВС засуджений за статтею 54 пункт 1а на 10 років виправно-трудових таборів і 5 років обмеження громадянських прав з конфіскацією особистого майна. Проте, перебуваючи в одному з таборів у Пермській області, помер. Похований був на табірному цвинтарі. Ось така складна і трагічна доля греко-католицької сівщиничої родини Ференців. І таких історій в Галичині чимало. Таку велику і криваву ціну довелося і, на жаль, доводиться платити українцям за свою державу та церкву. На цьому наразі все. Підписуйтесь на соцмережі Живого телебачення. До зустрічі в історіях з історії Української греко-католицької церкви.